Так, всем привет. Здрасте. Мы зараз їдем з Льошою до Едварда. У Едварда було день народження в середу, 8 листопада. І він всіх збирає взагалі-то завтра празднувати то все. Але ми їдемо сьогодні таким сюрпризом. І будемо його вітати з днем народження. Він про це не знає. Ну, він здогадується, мені здається, що ми їдемо до нього зараз. Але взагалі-то він має думати, що ми приїдемо завтра. Буду помидор. Скотчик. Там хлопушка, свічки, речі. Якщо ми їдемо, будемо все вам показувати, все розказувати. Не перемикайтесь. Пока. Забрали ключ від дому у тата Едварда, заїхали, взяли. І тепер чекаємо, зараз тут перекрили дорогу, бо в Німеччині є свято Латерна. І дітки ходять з ліхтарями і співають пісні. І нам перекрили дорогу, поки нас не пускають. І ми чекаємо, не знаю, сказала 3 хвилини, але вже пройшло більше. І нас є страх, що ми, в мене є страх, що ми не встигнемо. Поки вийде Едвард. Ми дивимося, де він по геолокації по його. І інколи він не має інтернету і показує погано. Де він, що він і як він. І тому це дуже важко зараз зробити подарунок. Це, нас пустили. Ми їдемо. Ура! Так, ми вже приїхали. Пустили машину в гараж, щоб він нічого не побачив, коли приїжджав. Зараз я вам буду дзвонити, типу я вийшла з танців. Ось. А тим часом будемо все готувати. Доставати торти, доставати хлопушки, доставати таку штуку в лице. Покажи кофти. І наш подарунок. Да. Коротше, ми зробили такі кофти. Да. І взаді. Взаді. Зібен, твій зібен. Я пішла. Чіру-чіру-чіру. Взагалі, ми купили йому такий торт прикольний зі слоником, отакий ось він буде. Тут буде лежати подарунок, тут подарунок його лежить. Ми вже в кофтах. Повернись. Супер. От, він такий зайде, світло виключено, включає. Тут лежить така коробка, він відкриває, не розуміє. Оцією штукою. Цією штукою ми сюди щось зробимо тортик такий. Отут виключимо світло, тут Льоша спрячеться, тут я спрячусь з хлопушкою. Я випригую така з хлопушкою, Льоша випригує з цією штукою, і ми так бом в лице. Все. Такий торт у нас вийшов, тут такий. Be my lover, my lady river. Can I take ya, take it higher? Gonna take a for a ride on a picture plane. Ми зараз всі зібрались, такі от всі одягнулись. Зараз буду їхати купляти Едварду краску, точніше окислитель для краски. Будемо його підстригати і фарбувати. Такі діла. А тут нас конь зустрічає. Привіт! Супер, клас. Ми купили краску,
і ці два хлопця зараз спорять, там стояла машина якась, і вони зараз двох спорять, хто назвав правильну модель. Клас, я тут стою, чекаю їх, нам треба йти далі в магазини, а вони пішли собі. Ну що, хто виграв? Я виграв. Едвард миє посуду сьогодні. Супер! Ти рад? Нет. Мы уже все собрались, там Леша сидит, тут Эдвард, тут я. Мы сейчас едем, заберем Аню и Даню. И будем ехать на картинг. А потом мы будем ехать в ресторан. Китайский. В Німеччині дуже таке популярне, що ти заходиш в китайський ресторан, ти платиш тільки за вход, і ти береш їсти стільки, скільки ти хочеш. І все, що ти хочеш, все, що ти бачиш, ти можеш з'їсти. Всі в такому аутфіті від Едварда, щоб подарували такі футболки. Тепер будемо їхати гуляти. Чекаємо інших людей, які мають з нами їхати. Едварда друзів, щоб вони приїхали. Да. Будемо вже... Ми почнемо їхати в 17.15. Ось. Ще трохи треба почекати, та буде наша черга. Я чогось так боюсь. Так. Алло, быстро? Алло. Ты готов? Да. Да? Эдвард, я сделаю. Чё, как думаешь, какие места будут? Я первый. А потом? Эдвард. А потом? Не знаю. Надо говорить Вера. Вера. Вера будет первая. Да. Слышали? Второй. Вот чем? Фото. Мы уже вышли, уже приехали в ресторан. Мы все отъездили. Вам понравилось? Да. Да. А вам? Да. А медалька, блин, сзади. А твоя тут? Дай медалька. Покажи. Пару слів. Во. Едвард, що ти їш ти? Я кенгуру. Ти кенгуру чи ти їсти кенгуру? Я кенгуру. А я їм зебра. Зебра. Та по-німецьки. Ти можеш не знімати тебе? Нет, я не можу налюбуватись тобою. Так ми проводимо свій ранок, день, після дня народження. Да. Льоша, ти де? Ми
подивилась відео наше старе. І ми надумали... Уж сльозка пішла. Да. Я прикольно, мені нравиться. Наша пожа по телефону зараз говорить. Ми будемо зараз всі збиратись і будемо їхати. Нам прийшла така ідея поїхати поїзду в Макдональдс. Да. А тут Белка спить у мене, прямо тут біля мене. І це вже хорошо. Макдональдс! Ми виїхали кушать! Макдональдс! Кушать! Кушать! Заказали поїсти. Много поїсти. Ти що заказав? 20 штук. Да. Ми тепер сидимо, чекаємо їду. Будемо їсти. Я хочу отакі. Смачно? Смачно. Я вже поїв. Смачно? Класно. Ну ладно. Все, ми вже збираємо речі, зараз будемо виїжджати з Льошею. І знову ці розлуки. Всім дякую за перегляд. Я не знаю, вийде цей ролик чи ні, але всім дякую за перегляд. Всім Том і всім пока.